Як і завжди, є пацієнти, які мало помічають захворювання, яке протікає, а є пацієнти з тяжким перебігом. Тобто може бути таке, що в сім'ї навіть людина, яка має, умовно кажучи, більше факторів для того, щоб хвороба перебігала важко, але переносить її як звичайну простуду, ну максимум як грип з п'ятиденною температурою. А людина, яка не має, скажімо, якихось таких факторів на перший погляд, вона може хворіти тяжче. Як і це було у грудні, є хворі легкі, є хворі тяжкі. Є хворі, які, навіть знаходячись на респіраторній підтримці, спокійно це переносять і читають книжку, навіть отримуючи неінвазивну вентиляцію. А є пацієнти, які мають тяжкий перебіг, і крім того, що там є висока температура, до цього додається сильний біль і м'язах, і в голові,